Город не то слово. Катакомбы. СБУшники досліджують незаконний кар'єр в районі села Отрадово. Це Роздільнянський район Одещини. Під час нічного рейду тут застали місцевих жителів. Вони якраз вантажили нарізаний камінь. Правоохоронці затримали 4 місцевих мешканців під час завантаження каменя. Добуваючи камінь, робочі викопали цілу систему підземних коридорів. Збиток українським надрам від роботи чорного кар'єра попередньо оцінюють 42 мільйони гривень. Експертиза триває, але розмах робіт видно і без неї. Я один раз з Саней 2,5 часа гуляв, коли ми вже підняли, щоб забудили. В СБУ впевнені, кар'єр працював під кришою місцевих чиновників або правоохоронців. Зараз в спецслужбі якраз намагаються з'ясувати, хто саме покривав незаконний видобуток каменю і наживався на цьому. Наразі тривають оперативно-слідчі дії щодо встановлення корумпованих посадовців органів влади, контролюючих та правоохоронних органів, за сприяння яких функціонувала незаконне виробництво. Такі кар'єри – звична картина для Одещини. Надзвичайні новини вже розповідали про аналогічне підприємство поблизу села Будячки, яке буквально провалюється у незаконний котлован. Зроблено його зараз таким образом. Ось це все тоже падає. Ви бачите, ось ці куски лежать. Ну, в общем, вдома буквально бросили, так? Да? Дом бросили. Вот, потому что я сейчас вам покажу вот эту стенку и покажу эту заднюю стенку. Они садятся и отходят. Я просто ужаснулся. Здесь спрячется все наше небольшое село в этом котловане. В этом котловане, который вырыт варварским способом. Другого слова нельзя называть варварским способом. Без упора, чтобы поддерживать плату земли села. Без ничего. За останній рік лише у Роздільнянському районі припинили роботу як мінімум 9 кар'єрів. Але десятки нових чорних вапнякових котлованів з'являються по Одещині знов і знов.